Оце у нас сьогодні огляд буде. Просто погляньте на цю річ. Певно, таких модних прицілів я ще й не бачила. По ньому не можна хіба що тільки дзвонити, а так тут є все на світі. Мене звати Павла, ви на каналі Систем безпеки Надзор.ua, і сьогодні у нас на огляді гібридна оптична система від IRA. Гібрид HYH50W. Запевняю, тут є на що подивитись. Крім самого приладу, варто прям окремо відзначити його комплектацію, бо виглядає це дуже заможно. Отож, в комплектації маємо портативну сумку та ремінь до неї, сам тепловізійний приціл, лазерний далекомір до 1 кілометра, додатковий акумулятор, комплект зарядного пристрою, пульт дистанційного керування, кріплення до нього, інструкція, а також мішечок для зберігання. Запатентоване кріплення, що гасить віддачу, а також мішечок для зберігання. Монтажний набір, серветка для очищення лінз, інформаційна карта та наліпка. Розробники приділили велику увагу ергономіці пристрою. Стрілець може вільно змінювати різні налаштування, не відволікаючись від процесу стеження. На прицілі розташований об'єктив, дві планки вівера, роз'єм USB Type-C, панель управління, фокусування, роз'єм для акумулятору, діоптріне коригування, окуляр, а також мікрофон та кріплення для запатентованої планки. Одразу нагадаю за виробника, бо бренд IRA для нас ще не дуже відомий. Це провідний китайський виробник інноваційної тепловізійної техніки. Вже 15 років компанія спеціалізується на виробництві персональних систем спостереження, серед яких тепловізійні детектори, монокуляри та біноклі. Отож, у мене в руках, певно, один з найкращих тепловізійних прицілів, які взагалі є у IRA. Таке відчуття, що вони запихнули сюди все краще з того, що мали. Насправді, тут дуже багато нюансів по можливостях розрахунку стрільби, по прицілюванню. Тому я намагатимусь сьогодні розказати вам найголовніші моменти. По оптиці. Ми маємо 50-мм об'єктив з Германією, і це крутий метал. Він повністю прозорий в інфрачервоному діапазоні випромінювання і не перешкоджає проходженню теплового сигналу від об'єкта. Кути огляду приладу складають 8,8 на 6,6 градусів. Діапазон цифрового збільшення від 1 до 8 крат і мінімальна зона фокусування 5 метрів. Такі можливості роблять процес виявлення цілі зручнішим та швидшим. Винос вихідної зіниці на рівні 60 мм забезпечує комфортне та легке отримання чіткого зображення навіть в динамічних ситуаціях. Це насправді дуже комфортна історія, бо сприяє захисту очей від можливих травм, пов'язаних з віддачею під час стрільби. Ну і само собою тут є можливість регулювання діоптрій під особливості вашого зору. Роздільна здатність сенсору складає 640 на 480 пікселів, щільність пікселів 12 мікрон. Частота обробки кадрів 50 Гц, що забезпечує стабільне і плавне зображення без шлейфів і затримок, навіть під час спостереження з рухомими цілями. Прилад оснащений AMOLED-дисплеєм з надзвичайною роздільною здатністю 2560 на 1920 пікселів. Це 2К, друзі. Завдяки такій якості користувач матиме контрастне, яскраве і супер чітке зображення. Тут ми маємо 6 кольорових тепловізійних палітр. Гарячий чорний, гарячий білий, гарячий червоний, залізно-червоний, кольоровий та виділення контурів об'єкту.
Гарячі відтінки – чорний, білий та червоний – призначені для відстеження об'єктів на великих відкритих просторах – у лісистій місцевості та на гірських схилах. Також вони гарно підійдуть для спостереження в поганих погодних умовах. Кольоровий режим підходить для використання на невеликих відстанях, а також для тривалих спостережень. Дуже цікавий момент з прицільною сіткою. Система пропонує 8 видів такої сітки різного візерунку та кольору. Проте, прилад ще має балістичний калькулятор, і якщо внести балістичні дані, то приціл автоматично генерує найкомфортнішу для вас мультибалістичну сітку BDC, що відповідає цим даним. Таким чином вам потрібно менше часу і патронів для пристрілки. Також, використовуючи балістичний калькулятор, можна вводити балістичну інформацію в таблицю, що відповідає різним видам зброї та патронам, забезпечуючи точні розрахунки при стрільбі на різні дистанції. Крім всього цього, приціл має функцію відстеження цілі, коли курсор захвачує гарячу точку та переміщається за нею. А також функцію виділення області, яка дозволяє виділити певну зону, посилюючи її яскравість і контрастність, що забезпечує додатковий комфорт під час спостереження та сприяє підвищенню точності пострілу. Ще пристрій має режим «картинка в картинці», надаючи можливість збільшити зображення в додатковому вікні в 2 рази для кращої ідентифікації мети та більш точної стрільби. Ну і ще згадаю про датчик нахилу, що контролює відхилення від прицільної позиції. Приціли типу гібрид мають 2 режими роботи. Самостійне використання як тепловізійний приціл та можливість застосування як тепловізійна насадка у поєднанні з денним оптичним прицілом. Коли прилад працює в поєднанні, то в режимі роботи кліп-он зображення на прицілі змінюється на простіший макет, прибираючи частину функції прицілювання. Щоб правильно працювати з різними типами зброї та прицілів, зображення в режимі кліп-он потрібно відповідно налаштувати. Також приціл може бути використаний із зовнішнім лазерним далекоміром для автоматичного балістичного розрахунку результатів з точністю плюс-мінус 1 МОА. Для цього прицілу спеціально створили 2 лазерних далекоміри. Далекомір на відстань до 1 кілометра входить в комплектацію. На відстань до 2 кілометрів можна придбати окремо. Приціл дає можливість розпізнати людину на відстані до 1180 метрів, а автомобіль до 2130 метрів. І це досить немало. Ще одна особливість цього пристрою в запатентованому амортизуючому кріпленні. Прилад вирізняється хорошою здатністю витримувати віддачу. Виробник проводив тести на 20 тисяч ударів масою 1200 грам. Приціл підходить для ведення автоматичного вогню на калібрі до 7,62 включно. Варто відзначити, що зазвичай приціли розраховані на одиночні постріли, а тут ми говоримо про чергу. Щодо інших калібрів, можете уточнити інформацію у наших менеджерів. Дуже класним є те, що це не просто приціл, а прям прилад з мультимедійними можливостями. Він може робити фото та відео і все це зберігати на вмонтовану пам'ять на 64 гігабайти. Враховуючи, що приціл має мікрофон, всі відеофайли писатимуться зі звуком. Та й це ще не все. Приціл самостійно активує поновлення запису відео після пострілу. З використанням Wi-Fi можна з'єднати свій смартфон з тепловізійним пристроєм для віддаленого керування ним або отримання зображення в реальному часі на екран смартфона. Для керування та передачі потокового відео на мобільний пристрій можна встановити програму сумісно з тепловізійним прицілом InfiRay Outdoor. Програма забезпечить зручний інтерфейс для контролю функцій пристрою та передачі відеопотоку на смартфон або планшет, з яких можна повністю контролювати всі функції тепловізора без зайвих зусиль та складнощів. Прилад працює від змінного літій-іонного акумулятора ємністю 4400 мАч. Його вистачає до 6 годин безперервної роботи. Також його можна підключити до павербанка за допомогою USB Type-C. Приціл має міцний корпус і ступінь захисту від вологі та пилу IP67. Таким чином, прилад здатен працювати під час снігопаду та дощу. Також проблемою не буде туман, дим і не надто пишна рослинність. Отож, що тут скажеш? Це, як то кажуть, однозначний Limited Edition і Limited Collection у всій красі. Це приціл далеко не масового вжитку і бюджетного сегменту. Але, як ви бачили, далеко не стандартного функціоналу. 640-ова матриця і 50
50-50 об'єктив не може бути дешевим. Тут тобі і приціли, і тепловізор, і далекоміри. Я вже мовчу про балістичний калькулятор, створення особистої прицільної сітки і запис відео. Крім того, це реально класна якість зображення та велика дистанція роботи. Прилад однозначно цікавий, такий для досвідчених стрільців. В описі під цим відео чи на нашому сайті ви можете почитати ще більше інформації і глянути технічні тонкощі приладу. Якщо у вас ще залишились питання, пишіть в коментарях. Також ви завжди можете нам подзвонити та отримати консультацію. Даний прилад ви можете придбати у нас в Надзор.ua. Не забувайте залишати вподобайки та підписуватись на наш канал, бо я завжди на це чекаю. Вдалих вам покупок, друзі, бережіть себе та своїх близьких. Тримаємось, скоро все буде добре і все буде Україна. Слава Україні та її героям! Побачимось!